Через двері, вікна та дахи. Черкащан рекордно обкрадають квартирні грабіжники. Не рятує містян ані на сучасне захисне обладнання, ані дорогі спеціальні замки. Що ж допоможе перехитрити зловмисників? Про це Яна Федоровська. Зайшли в спальню кімнату і побачили, що речі наші не на тих місцях, а повністю перериті. Що хтось був і хтось щось шукав. Пані Тетяна розповідає, як вперше в житті стала жертвою квартирного грабіжника. Вони з родиною поїхали на декілька діб з дому, а як повернулися, побачили незрозумілий гармидер. Стояли шкатулки, в яких були там певні прикраси. Їх висипали, вибрали, причому тільки коштовності біжутерії не брав ніхто. Вона нікому не потрібна, як виявилося. Забрали золото, шукали гроші. Слідчі оперативники сказали, що в нас пограбування версії «Лайт». Працювали грабіжники по-тихому, що навіть сусіди нічого не почули. Залізли через вікно на балконі, потім балконні двері відкрили і зайшли собі в квартиру. Як показали потім уже нам спеціалісти, металопластикові вікна і двері відкриваються дуже просто, відкруткою, відгинається і все це робиться. Виносять все з квартир. Тому ми відбулися, так скажемо, легким іспугом, але насправді набагато важче – це моральний фактор. Застерегти інших пані Тетяна вирішила у соцмережі. Натомість, каже, наткнулась на десятків друзів по нещастю. Ціла низка знайомих і друзів теж зізналися про те, що їх пограбували. І ми дякуємо всім богам, що ми живі і здорові, а люди зіткнулися з фізичним насиллям. Це набагато страшніше. І набагато страшніше ще від того, що від цього ніхто не застрахований. Більше 100 випадків квартирних пограбувань зареєстрували правоохоронці від початку року. А це чи не в половину більше, ніж торік. Статистика покарання винних порадує лише чверть ошуканих. Випадок Тетяни, кажуть, яскравий приклад вже знайомого сценарію. В основному квартирні крадіжки відбуваються в квартирах, які розташовані на першому-другому поверсі. Злодії проникають в помешкання шляхом злому вікон або підбору ключів. Перед скоєнням кримінального правопорушення вони заздалегідь зачасту готуються, ставляють певні мітки біля квартир, слідкують за квартирами. Якщо власники довго не з'являються, то починають кримінальне правопорушення. Патрульні кажуть, все через сезон відпусток та дачних поїздок. Один з останніх випадків – пограбування квартири на 9-му поверсі. Тоді теж грабіжники залізли через відчинене вікно. Тому навіть дорогі замки не вбережуть від незваних гостей. Зарадити може звичайна обережність. На час відпусток передавали ключі своїм рідним, близьким, знайомим, сусідам, якщо довіряють, аби ті навідувалися додому, потім подекуди вмикали світло, особливо ввечері, а також наглядали, чи все в порядку, виймали із поштових скриньок пошту, яку надходять, на нижніх поверхах встановити металеві рішитки. Пані Тетяна зізнається, на повернення речей навіть не сподівається. Вдома найперше встановили сигналізацію, а всім будинком подумають про камери спостереження та консьєржа. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Ігор Неділько та Сергій Косенко. Віка новини.